Недавно Держкомстат оприлюднив чергову сумну статистику. За минулий 2018 рік українців менше стало на 200 тисяч. Загалом сьогодні нас 42 мільйони. Згадайте, ще 20 років тому, в 98-му, нас було 53 мільйони. Сьогодні менше 42 мільйонів. Я йду в президенти, щоб українців стало більше. Оце моя політика. Щоб українці не помирали, а народжувалися. Я пропоную абсолютно чіткий план відновлення економіки, який дасть можливість зупинити вимирання нації. Тому що чому низька тривалість життя? Тому що в людей немає роботи, немає зарплати, немає грошей на ліки, копійчані пенсії, копійчані зарплати. І внаслідок цього люди тратять нерви і помирають. Я пропоную план відновлення економіки, який дасть можливості на програми відновлення будівництва житла для молоді, збільшення виплат на народження дитини, кредити для молодих сімей під 1% річних, для того, щоб молода сім'я на 30 років могла взяти кредит, купити собі квартиру і жити. Сьогодні, на жаль, жодна молода сім'я, крім президентської і її оточення, не може дозволити собі купити квартиру, тому що в молоді немає грошей. Тому що молодь не може взяти кредит, космічні ставки. Тому що в молоді немає роботи, щоб вернути той кредит, якщо вони навіть його візьмуть. І через це молоді сім'ї тиняються по найманих кутках, не народжують дітей, бояться, що їх викинуть завтра з хати. І тому що вони отримують копійчані зарплати, які не дають можливість прогодувати дитину, коли народили. Я пропоную абсолютно чіткий план підтримки молоді для збільшення народжуваності, щоб українців стало більше. Житло, інвестиції в освіту. Після президентських виборів перегляну перше, що зробимо, перегляну державний бюджет і встановимо, відновимо державне фінансування, харчування дітей у школах, щоб не було проблемою для батьків прогодувати свою дитину. Я недавно був на Львівщині, Бузький район, село Милятин. Там дитячий будинок, який ми допомогли відремонтувати. Там 40 діточок у цьому дитячому будинку. Із них 35 при живих батьках. Чому вони здали? Де їхні батьки? Вони працюють у Польщі, заробляють собі на життя. Чому вони здали дітей у дитдом? Тому що в дитдомі 5 разів на день за рахунок держави погодують. Покладуть у теплу постіль, тепле приміщення, за яке не треба платити космічну комуналку сім'ї. І навучать. Дитина, яка в сім'ї, мільйони українських сімей свою дитину не може двічі на день погодувати. У багатьох сімей обід – це стакан чаю із булочкою, без масла. Багато українських сімей борщ з м'ясом бачать на великі свята, на Різдво, на Великдень чи на день народження. Мільйони українських сімей не можуть собі дозволити прогодувати, годувати нормально свою дитину. Тому вони вимушені віддавати дітей у дитдоми, де їх погодують, де їх навучать, де їх напоять. Тотальна бідність, величезні тарифи, величезні ціни позбавляють людей можливості, віри і надії в те, що в країні можна жити. Тому наведення порядку – це в першу чергу подолання бідності. Бідності, тому що бідність – це причина корупції, бідність – це причина невіри, бідність – це причина програшу і залежності України. Подолання бідності – це те, що дасть людям віру і надію у те, що ти можеш жити в рідній країні. Тому збільшення зарплат, відновлення державного фінансування, харчування дітей у школах, житло для молоді, інші програми підтримки молоді дасть молодим сім'ям упевненість завтрашнього дня, дасть молодим сім'ям надію, і вони будуть народжувати дітей. І оце те, що ми з вами зробимо, щоб українців стало більше, більше українців, більше українців – щаслива країна.